Соціальний тиск через пости, перепости, лайки та дизлайки. Хто б міг подумати, але через соцмережі можна відновити справедливість, домогтися свого та навіть високопосадовців змусити діяти, а конкретні історії тому доказ. Рекламний ролик Apple з російським так званим кіборгом в Україні викликав шквал обурення. Для нас, українців, стало неприйнятним те, що росіянин на весь світ назвав себе кіборгом. Адже ви добре знаєте, що для України кіборги – це бійці, які впродовж 240 днів мужньо захищали Донецький аеропорт від терористів і тих же військових найманців з Росії. Давайте подивимося короткий фрагмент рекламного ролика Apple. Привіт, Apple. Dear Tim. 尊敬的 Apple 公司. Hello, Mr. Cook. Вам пишет кіборг із Росії. Реакцію на цей рекламний ролик став флешмоб у соціальних мережах під хештегом «Apple Stop Propaganda». Запустила його заступниця голови громадської організації «Побратими» Івона Костіна. У Фейсбук вона закликала репостити лист звернення до компанії Apple. Сам документ написаний англійською мовою. Зараз цитуємо переклад. Для компанії, яка пишається тим, що є світовим лідером в розробці технологій штучного інтелекту, ми ще нижче підписалися, приголомшені вашою останньою рекламою Apple Watch, який ви презентуєте світу російського кіборга. Ми закликаємо до негайного видалення реклами та письмового вибачення кіборгам, живим і мертвим, які билися на фронтах вашої демократії проти російської агресії. Аби бути більш переконливими та врешті-решт вплинути на ситуацію, громадські активісти також відзняли відеозвернення під назвою «Dear Apple Ukrainian Kyborgs» та завантажили його на YouTube. Я український кіборг. Я знаю, ви це побачите. Але я не певен, що ви знаєте, чому ваша реклама обурює мене та мою країну. Я сподіваюся, ви зрозумієте це після того, як почуєте мою історію. Історію почули не лише тисячі користувачів соціальних мереж по всьому світу. Лише вдумайтесь, відгукнувся посол України у Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий. Він пообіцяв, що будуть добиватися правди. Після завершення робочого візиту президента в США будуть працювати до результату. Завдяки флешмобу у соціальних мережах та відеозверненню українських кіборгів про них дізналися в Америці. Зараз працюють над тим, щоб і компанія Apple визнала помилку. Стежитиму за їхньою реакцією, обов'язково розповім вам. Обурилися у Facebook і переселенці. Їх просто шокувала настільна гра з назвою «Переселенська блуканина». Добитися пояснень від розробників такої собі іграшки вирішили через соціальні мережі. Користувачка Facebook Наталія Козьонова написала такий пост. Поки хтось бавиться, граючи в переселенця, реальне ВПО змушені проходити нескінченні кола пекла. Особливо гидко дивитися на весело розмальоване поле гри, яке перетворює трагедію мільйонів на фарс і веселу іграшку. Схожі пости написали десятки користувачів соцмережі – вимушені переселенці. А ось, власне, і гра, яка викликала шквал невдоволення. Це класична бродилка з карткою, полем і кубиками. Розробники цієї гри після бурі коментарів, перепостів у Фейсбук вимушені були скликати брифінг. Вони пояснюють, змоделювали ситуації, з якими, по ідеї, стикаються внутрішньопереміщені особи. Це і оформлення документів, і крадіжка цих документів, пошук житла. Створювали таку іграшку півроку. Кажуть, ні у якому разі не хотіли образити переселенців. Слухаємо розробників переселенської блуканини. Нам дуже шкода, що вона якимось чином образила певну частину і коментаторів Фейсбук, і лідерів думок, тому що нам здається, що ця тема дійсно є болючою, але про неї треба говорити. Не складали рук, хотіли домогтися реакції завдяки силі соцмереж і громадські активісти з Харкова. Їх не пустили на сесію міської ради до обговорення питань. Що їх турбують? Ось це відео виклали у Фейсбук та написали все у подробицях. Вимагали пояснити ситуацію вище керівництво Харкова. Двері були закриті, щоб не пустити тих, кого не треба було пускати. Повістка дня 14-ї сесії Харківського горсовета. 69 питань за 67 хвилин. Менше 1 хвилини на вопрос. Вот он, современний орган місцевого самоуправління. І що ви думаєте, вже за якусь годину-другу на пост громадського активіста відреагував Геннадій Кернес, мер Харкова. Пояснив, що у той день було неможливо пустити всіх охочих. Харківська міська рада має певне місце для роботи і для проведення сесій. І цей зал з певною кількістю місць розташований на третьому поверсі будівлі мерії. І ці місця сьогодні були зайняті тими, хто заздалегідь подав заявки.
Знаєте, завдяки соцмережам можна вплинути на ситуацію, а також достукатися і до бізнесменів, і до чиновників. Вони почали лякатися осуду у соціальних мережах. І це дає надію. Пам'ятайте, соціальний тиск – це ми.